Дорогі наші глядачі, ви дивитесь програму «Основи віри», і сьогодні відповімо на питання «Хто такий Святий Дух?». Більшість людей можуть сформулювати думку про Бога Отця. Ми можемо уявити, як виглядав Ісус, Бог Син, оскільки Він є і людиною. Але хто такий Святий Дух? В першій книзі Біблії «Бутті» йдеться про те, що на початку Дух Божий ширяв над водами. Так само, як завжди існували Бог Отець і Бог Син, Бог Святий Дух також завжди існував. Він є третьою особою Пресвятої Трійці. Святий Дух є особою зі своєю власною особистістю і дарами. Святий Тома Аквінський називав Святого Духа плодом любові Отця і Сина. Святий Дух походить від Отця і Сина, подібно до Сонця, яке випромінює теплі промені світла. Ми підтверджуємо це щонеділі, коли промовляємо символ віри. Оскільки Святий Дух є сам Богом, Він цілковито розуміє Бога. Щоб зрозуміти, хто такий Святий Дух, уяви собі узбережжя. Чи можна побачити хвилю, не побачивши моря? Святий Дух подібний до хвилі, а море – наче Слово Боже. Через Святого Духа життя прийшло в цей світ. Він промовляє до нас, але не про себе. Він лише дає нам змогу чути Слово Отця. Він – Дух Божий, який непомітно наближається до нас, хоче допомогти нам зрозуміти Слово Боже і прийняти його в вірі. В Старому Завіті царі отримували Святого Духа через помазання. Це був той самий Дух, що допомагав таким пророкам, як Мойсей, Ілля, Ісая, Єзекіїл, Єремія і багатьом іншим. Пророки навіть мали достатньо мужності, щоб критикувати царів. Святий Дух робив їх спроможними надихати незліченну кількість людей. Те саме можна сказати і про апостолів, які пішли розповсюджувати Євангеліє з допомогою Святого Духа. Навіть сьогодні Святий Дух допомагає нам через свої дари. Історія створення світу розповідає про те, як Бог створив чоловіка з земного пороху, вдихнув в нього свій подих, духа та оживив його. Святого Духа часто називають подихом Божим, оскільки Святого Духа пізнають за його дією. Святого Духа часто описують за допомогою символів – подих, повітря або вітер, вода, вогонь, світло, хмари. Його часто зображують у вигляді голуба, як тоді, коли він зійшов на Ісуса, коли Йоанн хрестив його. З вами була програма «Основи віри» з отцем Олександром Зелінським. До наступної зустрічі!